І Тарасе, а вас що зацікавило в сьогоднішньому нашому доповіді? Які у вас є цікаві запитання і питання від ваших підписників? Дякую вам за можливість ставити питання. Про стандартні препарати хімічні ми вже Олександр мені був такий добрий відповів на питання багато. Хотів би сьогодні запитати більше про біологічні препарати, звісно, про Бесткур. Яке питання мене турбує? От, наприклад, якщо я виноград захищаю, ну не тільки я, тобто в загальному стандартна ситуація, людина захищає виноград до, скажімо, середини липня звичайними препаратами хімічними, і чи можна перейти на Бесткур вже для контролю всіх або більшості хвороб на винограді вже після середини липня? Навіть не для того, щоб просто, ну, щоб їх взагалі не було, а для пригнічення хвороб. Гарне дуже питання. Особливо дуже часто люди запитують, чи може бути препарат, який би от контролював усі хвороби, всі шкідників. Всі ми цього б хотіли, але реально продукти, які мають підтверджену ефективність, вони підтверджені по якихось вузькоспеціалізованих проблемах. І якщо препарат має гарний вплив на сіру гниль, на ботритіс, він може мати вплив на мілдію, але цей вплив буде слабшим. А на оїдіум він, наприклад, зовсім вплив такий може не мати. Тому хвороба від хвороби і препарат від препарату треба підбирати композиції. Я не можу сказати, що Бесткур вирішить всі ваші питання на винограді, і, відповідно, от оїдіум він не буде контролювати, вам доведеться все рівно щось ставити. На мілдію він має побічний вплив, тому якщо не сильний розвиток, то він буде вам притримувати і у вас не буде потреби робити хімічними. На ботритіс він більш спеціалізований, тому дійсно при несильному зараженні ви можете утримувати далі виноградник чисто таким уже продуктом і не мати якихось залишків пестицидів. Бо навіть той самий наш любимий Топсін, який, ну, всі дуже добре знають, застосовують виноградарі промислові дуже давно, там є період очікування, це 30 днів. І треба це зважати, а за 30 днів різна погода може бути так, що є потреба щось застосувати. Тут якраз є Бесткур, який можна застосовувати. До речі, ще по Бесткуру на винограді краще робити направлене оприскування, ще така можливість безпосередньо, щоб на грони попадало, можна оголити там листовий апарат, щоб грони не прикривалися, і щоб прямо попадало тоді на грони. А дивіться, цей продукт поєднує у собі дві функції. Він має контактну дію, і системна дія теж є, але цей продукт такий досить специфічний, так як це все-таки біопродукт. Його механізм системної дії полягає в тому, що він стимулює у рослині вироблення фітоалексинів, які тоді вже природнім шляхом протидіють виникненню хвороб, ураженню хвороб. І за рахунок цього є профілактика. Він може системно довгий час якийсь працювати. Але, звісно, це не така сильна дія, як у системних пестицидів, ну вона є. Ну і приєднується додатково контактна, при прямому контакті вона теж підпалює і маємо ефект. Можете його декілька разів підряд робити, можете чергувати із хімічними продуктами. Чуда, звісно, якогось немає. Всі біопродукти, практично всі відомі мені, вони мають коротший захисний період, ніж пестициди. Я б орієнтувався десь на 7-10 днів. Розумію. Зараз вже підходить сезон полуниці і вийдемо з найгіршого варіанту. Так, наприклад, от вже починається достигання. Навіть якщо ми ставили, наприклад, Топсін, після там до ну, тобто в довгий період, щоб залишити вікно для періоду очікування. І от, наприклад, перед достиганням йдуть дощі, яка погода, ну, не дуже. Наскільки часто треба посуниці застосовувати Бесткур? В залежності від ситуації, ну, по-перше, є чутливі і менш чутливі сорти, це теж ви можете цим регулювати. від того, наскільки загущено, як вас провітрюється міжряддя, у вас ґрунт, чи у вас є солома, тобто це все теж впливатиме. Робили ви у цвітіння вчасно сильним хімічним фунгіцидом чи ні? Якщо, наприклад, ви зробили сильним продуктом, умовно, ну, беремо best of the best на ринку, да, це Switch візьмемо, ви попрацювали з ним у цвітіння, то тоді вам буде легше працювати до дозрівання ягід. І бесткуром ви можете робити після кожної виборки, якщо є потреба. Виборка у вас може бути там і кожних 3 дні. Тобто, якщо є така потреба, зазвичай раз в тиждень, я думаю, що більше потреби такої немає. Ну, якщо є потреба, можете зробити і через 3 дні. Тобто, ми вже згадали. Прошу. Але теж є якісь обмеження і бажано дотримуватися 3, ну максимум 4 обробки за сезон. Прошу. Може так? Ви вже заговорили про контроль з сильними, ну, тобто спрямованими препаратами хімічними, як топсін. От, наприклад, там перед цвітінням чи в період цвітіння, яку бакову суміш рекомендуєте? Топсін і санмайт від кліща? Від кліща можна і нісоран поставити, але я звик, що я працюю із промисловим сектором. Треба додати. Нісоран, це промисловий сектор. 500-грамові, да, пакети. Да. Санмайт можна, звісно, ставити. До санмайту можна додати того самого сілкера. Тільки меншу там концентрацію, не максимальну, і він буде ще додатковий, як Дюван. Або коли ви працюєте із санмайтом, ви можете додавати обов'язково Дюван, це покращуватиме розтікання. На суниці проблема, тому що дуже часто кліщ буде знизу, потрапити там на низ складно. А Дюван все-таки хоч якось допоможе краще обволакувати лист, бо санмайт є контактний, і якщо він не потрапить на шкідника, то ефекту буде дуже мало. То дійсно таку суміш перед цвітінням можна робити і обов'язково не дотягувати близько до цвітіння, бо санмайт має залишковий вплив на бджіл. Тому тут треба дивитися там не пізніше, ніж за тиждень до цвітіння цю обробку, а краще за 2 зробити, щоб не мати проблем із бджолами. Дякую. Можна ще питання ставити, скільки ще маємо часу? Так, і я думаю, якщо люди ще не розходяться, то ще можна декілька питань поставити. Цікаве дуже питання по персиках, так само по бесткуру. Можна, згадайте ще, наприклад, якщо можна, топсін, але взагалі ми говоримо про бесткур. По персиках від сірої гнилі. Вже, скажімо, червень, липень, серпень. Як гарно його застосувати? Я скажу відверто, цей продукт в Україні не тестувався на персиках, бо навіть і реєстрації немає, і тестів внутрішніх ми ніяких не проводили. Препарат в основному у нас сфокусований на суниці, малині. Зараз буде ще лохвіна, якось спробується це виноград. Персик теоретично має бути вплив, але в нас власних даних немає. Тому тут треба пробувати, дивитися. Я не можу рекомендувати прямо зараз на персик. Тому це в кожного в руках експеримент, можна кожен сам робити. Буду радий все стосувати. І останнє питання по помідорах. Той самий бесткур, якщо вже про нього говоримо, розкажіть ще про помідори, як він себе показує проти фітофторозу. Я б сказав так, що він може показувати результат, але він не спеціалізований для контролю фітофторозу чи альтернаріозу. Для цього є все-таки пестициди, тому що коли фітофтороз прогресує, там просто ми втрачаємо врожай. Якщо дотримуватися якихось регламентів застосування, робити це вчасно, застосовувати контактні фунгіциди, під кінець, коли ми переживаємо за залишки, переходити, можливо, на застосування мідмісних продуктів, вони менш токсичні, не накопичуються залишки у продукції, їх можна змити, і шкірки, вони всередину не проникають плоду, на відміну від системних фунгіцидів. То таким чином ми можемо контролювати фітофтороз і не їсти якісь небезпечні залишки пестицидів. А Бесткур, окрім того, що треба рахувати гроші. Бесткур – продукт дорожчий, ніж медян, наприклад, і я б рекомендував все-таки на томатах застосовувати медян, а бесткур застосовувати все-таки для контролю гнилий на ягодах. Але вже безпосередньо в період достигання можна пробувати, правда? Так, можна, нічого поганого не буде і дійсно є побічний вплив. Якщо ви купили, у вас лишився, він все рівно десь треба використати, то без питань це можна зробити. Розумію. Тобто рекомендуєте яку бакову суміш зі стандартних препаратів? Якщо брати вже пенкоцеб, можна використовувати, правда? Кольт? Так, можна пенкоцеб, кольт, їх можна чергувати, тут не треба робити якісь суміші, у нас основна хвороба фітофтора, альтернарія теж буває, але пенкоцеб і на альтернарію діє, кольт теж і на фітофтору альтернарію діє, медян більше на фітофтору діє, тобто альтернаріоз у нас іде трішки раніше, це така рання суха гниль, фітофтора вже більше прогресує, коли вже є плоди, в період дозрівання може сильно вражувати. Тому ви можете там на кінець ставити мідь, і залишків менше, і не так дорого, не так затратно. Ну і останнє питання, я думаю, глядачам має сподобатись. Якщо ви вже задали медян, то от зараз після цвітіння персика, ну, контролював я персик сильно, але де-не-де на нестійких сортах все-таки проявилась кучерявість. Можна медяном зараз застосувати? Житися? Можна. Концентрація 20 на 10 літрів, 20 мл? Так, це буде нормальна концентрація. Звісно, є інші продукти, можливо, які мають більш спеціалізовані в цьому напрямку, але так профілактично збити можна. Тобто медяном припекти, а вже топсіном закріпити? Так, можна так, особливо якщо ви медяном спрацювали ще на початку, ну, то там взагалі має бути добре. Дякую вам. Дуже було інформативно. Приємно. Дякую вам.